Юний борець Андрій Тихоненко займається дзюдо 7 років. В активі спортсмена чимало нагород. Хлопець навіть став бронзовим призером на міжнародних змаганнях в Австрії. Тож знає, напевно, що необхідно для перемоги. Для перемоги треба гарно розім'ятися, взяти першим захват і добре кинути. Із першого класу опановує дзюдо і Ярослава. Тендітна дівчина може із легкістю дати відсіч своїм одноліткам. Я там багато прийомів знаю. Можу через бідро кидати, задню підножку, зацеп. Ти така тендітна і все це можеш? Да. Чи легко це? Ну, мені чуть-чуть може бути полегше, а якщо я можу до старших, то мені буде дуже важко. Відкритий турнір на призи Жовтинської федерації дзюдо у громаді відбувається вперше. Змагання зібрали на татамі близько 180 учасників. За кубки та медалі борються спортсмени з усієї області. Місто Суми – 5 команд, місто Тростянець, село Комиші Охтирського району, Недергайлів, Ромни, Кролевець, Дружба, Глухів і Шостка, звичайно. Да, Недергайлів. Вік учасників 2012 рік і старший до 2010 року. Попри те, що для Шосткинської громади турнір із дзюдо є спортивним дебютом, тренери з інших міст відзначають високий рівень організації змагань. Дуже добре, мені дуже приємно, що три татамі, ну, в рідких де буває, щоб їм нас одразу три. Тобто, ну, рівень, все отлично, отлично, судді, хорошо встретили, всі, ну, здорово. Участь в урочистій церемонії відкриття турніру взяли поважні гості. Вони привітали Шосткинську громаду із спортивним святом, а учасникам змагань побажали цікавої боротьби. Сьогодні в місті Шостка великий праздник, день народження великого турніру. Сподіваюся, що це буде традиційний турнір і з часом всеукраїнський. Тому хочу вас всіх поздравити, побажати красивої боротьби і пусть побідить сильніший. Із кожним роком популярність дзюдо на Сумщині зростає. Цей вид спорту потребує підтримки і розвитку, переконаний віце-президент Федерації дзюдо Сумської області Олександр Будник. Дзюдо – це не тільки вид спорту, дзюдо – це певна філософія. І філософія, в першу чергу, вона навчає наших діточок перемогам. На цьому татамі загартовуються справжні козаки, захисники та захисниці нашої України, а в такий тяжкий час, як зараз, це дуже важливо. Тому я рахую, що саме в Шостці, на півночі нашої області, вже є база дзюдо. З таким поколінням у нас, я впевнений, все буде добре в Україні. Розвиток дзюдо в Шосткинській громаді розпочався у 2019 році. Саме тоді у місті запрацювало відділення КДЮ США «Барса». За цей час юні спортсмени відточили свою майстерність і вибороли десятки прозових медалей та кубків. Сьогодні ми бачимо дуже багато присутніх зі всієї області, це і з півночі, і з півдня нашої області. Ну, я впевнений, що на наступних турнірах ми будемо розширяти учасників змагань, це буде вся Україна, і діти дійсно будуть навчатися, отримувати навички і отримувати перші місця. За підсумками усіх поєдинків, лідером турніру стали спортсмени із Ромен та Сум. Валерія Шульженко посіла перше місце у своїй ваговій категорії. Мені багато перших місць, і я знаю, що потрібно йти далі і перемагати перші місця. Потрібно працювати, приходити на треші, працювати сильно, не балуватися на трешах, а працювати. Переможців і призерів турніру нагородили дипломами, медалями та кубками. Олена Бакун, Володимир Користін із Шостки спеціально для АТВ.